Атла з Україною в серці. Друзі, усім привіт! Ми Макс Узол і Оля Манько з YouTube-каналу Узол і Манько. Ми приїхали в Тернопіль, привезли вам класну погоду і вирішили розказати вам прогноз на завтра, який обов'язково збудеться. 24 червня у Тернополі очікуємо гарний сонячний день. Не як сьогодні. Безхмарна погода протримається до кінця дня. Температура повітря вночі 15-18 градусів тепла, в день 14-25 градусів вище нуля. Можна йти на пляж. А 24 червня на Тернопільщині хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись. Прекрасна ідея. Опадів ми не чекаємо. Я, до речі, теж не чекаю. Температура повітря вночі 14-16 градусів вище нуля, а вдень 12-25 градусів тепла. Йдемо на пляж. Друзі, а ми бажаємо вам не тільки безхмарного неба, а ще й мирного. І підписуйтесь на наш канал Узол і Манько, бо там скоро вийде серія з Тернополя. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.